Чому російські військові почали інтенсивніше обстрілювати прифронтові території Запорізької області? Як на це реагують місцеві жителі? І чи залишаються вони у регіоні? Як українська армія протидіє російським військам на Запорізькому напрямку? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини при Азов'я. Далі про війну на півдні України. Кількість російських обстрілів у Запорізькій області на початку червня збільшилася удвічі у порівнянні з минулим місяцем. Про це повідомив голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, кількість атак зростає щодня. Якщо у травні на добу було 200-250 обстрілів, нині бувають дні, коли їх понад 400. Тож російські військові нарощують інтенсивність на Запорізькому напрямку, вважає голова області Іван Федоров. Про це свідчить як присутність нової додаткової техніки у регіоні, так і кількість обстрілів території Запорізької області, сказав посадовець в ефірі телемарафону. Максимальна кількість за добу у нас налічувала майже 550. На цьому тижні це було. Тож більше 3000 разів взагалі за тиждень ворог наносив удари. Тому ми бачимо кожного тижня збільшення інтенсивності, збільшення кількості. І тому ми бачимо також, що потроху наші мешканці приймають рішення виїжджати з прифронтових територій. Запорізька обласна військова адміністрація 12 червня повідомила, що упродовж доби окупанти 547 разів ударили по регіону. Під російським вогнем перебували 15 населених пунктів. Наступного дня, 13 червня, у відомстві розповіли про ще 404 обстріли. Російська армія завдала авіаційний удар по Гуляйполю. Понад 150 БПЛА різної модифікації атакували Запоріжжя, Гуляйполе, Левадне, Роботине, Малу Токмачку і інші населені пункти області. Також регіон того дня зазнав понад 200 артилерійських обстрілів. І з чим пов'язане нарощення інтенсивності обстрілів Запорізької області? Які прогнози надалі? Та як реагують на це місцеві жителі? Речник Запорізької обласної військової адміністрації Олександр Коваленко розповів новинам при Азов'я, що зазвичай під вогнем перебувають близько 10 населених пунктів, які максимально наближені до лінії бойових дій. Постійно фігурують такі населені пункти, як Гуляйполе, Оріхів, Малинівка, Мала Токмачка, Роботине, Новоандріївка, ну і ряд інших населених пунктів. Знаєте, ну вони майже вже згинули. Скажімо, вцілілих будівель в тому ж Гуляйполі залишилось, наприклад, 5%. В Оріхові, ну, можливо, трішечки ліпша ситуація, але не набагато. В Оріхові з 14 тисяч жителів, які мешкали до війни, залишилось близько тисячі. Ну, а в деяких населених пунктах їх з півтора десятих взагалі ніколи вже з людей не залишилось. І від тих селищ, ну, фактично залишилась така пустеля, руїна, особливо Роботина, ну, інші населені пункти, які перебувають наближені до епіцентру бойових дій. Я переглянув, знаєте, нещодавно зведення за грудень 2022 року, от протягом тижня Різдвяного, 2022 року, протягом тижня 590 разів обстріляли. Це протягом тижня. А зараз фактично це щодобова порція російського залізяча, яке прилітає на територію Запорізької області під контролем. Більшість жителів прифронтових населених пунктів виїхали ще 2022 року, каже речник. Зараз ті, хто залишилися, евакуюються неохоче. Примусової евакуації немає, але спілкуємося індивідуально, переконуємо, що треба виїхати. Залишається не так багато мешканців на території населених пунктів. І тому протягом тижня 4, 6, 10 людей, які зголосилися виїхати, їх супроводжує Національна поліція України, їм надаються всі можливі сервіси, соціальні, юридичні послуги, ну, тимчасові помешкання і далі вже
Далі вже люди або переїжджають до своїх родичів, або, ну, або їм надається тимчасове житло для вирішення цих побутових проблем. Начальник Гуляйпільської міської військової адміністрації Сергій Ярмак розповів, що на території цієї громади до повномасштабного вторгнення проживали 20 тисяч населення. Зараз залишилося 2,5 тисячі людей. Критична інфраструктура зруйнована 100%, тобто це або пошкоджена, або зруйнована. Чим вгадять? Ну, останній час це FPV-дрони. Ну, і арта, каби, тобто все, що долітає, до нас все залітає. Ну, останній час, останній місяць-півтора посилилися саме FPV-дронами. Б'ють по цивільних будинках, по приватних, по автомобілях цивільних. З 22-го року, з початку повномасштабного вторгнення, у нас немає ні світла, саме з 4 березня, ні світла, ні води, ні водовідведення, ні газопостачання. Тобто ми більше 2 років живемо без цих умов цивілізації, скажімо так. Мобільний зв'язок, усе працює на генераторах, і мобільний зв'язок в тому числі. Людей, які залишаються у Гуляйпільській громаді, забезпечують гуманітарною допомогою, каже голова. Завдяки плідній співпраці з благодійними фондами ми забезпечуємо повністю людей і гуманітарною допомогою, і продуктовими наборами, і гігієнічними наборами, і також на нашій лікарні ліками. У нас на території працює лікарня, в яку ми доставляємо ліки, і люди мають змогу прийти і отримати безкоштовно ліки. Отримуємо від Проліска, це така благодійний фонд, є Пролісок, будівельні матеріали, безкоштовно роздаємо їх людям, і люди, це USB, брезент, там гістки, молотки, всяке таке. І люди забивають ті свої будинки, які пошкоджені. Ще один населений пункт у Запорізькій області, який постійно перебуває під вогнем російської армії, це Новоданилівка. Староста Сергій Іващишин розповів новинам при Азові, що обстріли цього селища не припиняються вже 2,5 роки. Я б не сказав так, що аж занадто активізувалися, там кожного дня про обстріли. Артилерія, буквально вчора касетними боєприпасами, позавчора фосфором знову закидали, давненько такого не було. Наразі залишається там у нас по факту 13 чоловік. Проживає, які не хочуть виїжджати. Ну, тяжка ситуація. Кожного дня. Це не те, що там тиждень-два. Це вже на протязі 2-3 місяців пекло в селі, можна так сказати. Позиції російських військових розташовані від Новоданилівки на відстані 7 кілометрів. Електрики і газу у селищі немає. Втім, людей, які там залишаються, влада разом із волонтерами намагається забезпечувати усім необхідним, каже староста. Воду підвозимо, громада виділяє газ, доставляю я із Запоріжжя цим людям, заправляємо, дають кошти, заправляю і відвозю туди в село. Пенсія кожного місяця, ті, що залишились там, в основному пенсіонери залишились, ну там 5-6 чоловік, ті, що на Укрпошті отримують, у нас в Оріхові відділення працює. Дівчата дають кошти, я отже ж доправляю їх, з цим проблем немає. По харчам село повністю забезпечено, забезпечує громада, волонтери, всього достатку. Близько половину будинків у Новоданилівці потрібно буде будувати з нуля. Від них нічого не залишилося, додав Сергій Іващишин. В основному стіни стоять, ну так, трошечки, звичайно, там уже, мабуть, 50%. Це те, що вже зовсім воно не відновиться, це житло, це з нуля треба будувати. А так, вікна, дахи, ті, що там залишилися люди, те ж саме, волонтери передають громаді матеріали, це брезент, USB, я доправляю в село, вони свої самотужки. Діло в тому, що раз на тиждень, от все повторюється, ну, їх не вигониш, ну, тільки зробили, он бах, приїжджаю на наступний тиждень день і знову треба вести матеріал. Кожного дня по 50, по 100 прильотів просто в село. Староста Новопавлівського округу Пологівського району Сергій Герос розповів, що інтенсивність обстрілів цього села значно збільшилася за останні 1,5 тижні. Російські військові атакують і вдень, і вночі, розповідає посадовець. 6 часов утра і цілу ніч обстріли не припинялися, і ситуація наскільки загострилась в порівнянні з
прошлим місяцем. На сьогоднішній день в селі Новопавлівка десь процентів 50 домівок зруйновано. Якщо на початок війни у нас ті люди, що виїхали, в нас було 125 подвір'їв, там, де проживали люди. А на сьогоднішній день всі подвір'я, ті, що зруйновані, люди підремонтовують. Військова адміністрація виділяє, реєструють у поліції і виділяє стройматеріали. Люди ремонтують самі і криші, і вікна, і двері, де забивають, де плівкою. Ну, чим можуть, тим підремонтовують. І на сьогоднішній день проживають ще майже 200 чоловік. Село обстрілюють з різного типу озброєння, каже староста. Дронами нас тільки останнім часом почали обстрілювати, а так в основному гради, артилерія і міномети. У кого є підвали, ховаються в підвалах, у кого немає підвалів, значить у домівках. Дуже часто обстрілюють касетними снарядами. Картина така не дуже приглядна. Світло з перебоями, газу немає в нас. Воду ми качаємо дві свердловини, які є по селі. Водою ми забезпечені. І воду підвозять, і гуманітарна допомога, військова адміністрація питну добру воду допомагає, привозять. І продукти харчування ми на сьогоднішній день забезпечені повністю. За даними Генерального штабу Збройних сил України, зранку 13 червня на Оріхівському напрямку російські окупанти двічі намагалися витіснити українських військових із займаних позицій поблизу Малої Токмачки. До того, 12 червня на Гуляйпільському напрямку активність російської армії успіху не мала. Втрат позицій та територій Сили оборони України не допустили, сказано у зведенні Генштабу. Співзасновник та аналітик проєкту Deep State Роман Погорілий розповів новинам Приазов'я, що головне завдання, яке намагається виконати російська армія на Запорізькому напрямку, це зрізати Роботинський плацдарм. Військові РФ ведуть постійні штурмові дії. З цим і пов'язана така інтенсивність обстрілів. Щодо обстрілів, то ситуація в цілому там завжди була такою. Ворог наносив ураження по лінії фронту, по лінії бойового зіткнення. І ми знаємо, що є райони, де вони активно ведуть якісь там штурмові дії, пробують прорвати українську оборону, зокрема в районі Роботина. Це населений пункт вже дуже давно на слуху. Вони вже досить давно ведуть там штурмові дії, намагаються їх проводити з різних ділянок, там в районі Новопрокопівки, Новопокровки, Верпового, там Скопанів. І оця вся динаміка, вона безперестану, вони то бонзай-атаками намагаються залетіти в населений пункт і закріплятися. Звичайно, що це все супроводжується підтримкою вогню, там, артилерії, дронів. І тому так сказати, що це там щось нове, воно посилюється, зменшується в залежності від характеристики боїв і від тих сил, які там сьогодні, завтра, в якийсь день готові кидати московити. Коли російським військовим не вдається захопити нові населені пункти чи позиції, вони починають їх активніше обстрілювати, каже аналітик. У них тактика знищити, якщо вони не можуть щось взяти. Авіація, дрони, дрони, там скиди, артилерія, іноді виїжджає техніка, там танки стріляють в позиціях. Тобто це все поєднано. Звичайно, що працює контрбатарея працює, тобто наші аеророзвідники намагаються теж виявляти якісь артилерійські позиції, установки там чи розташування мінометів, чи звідки вилітають екіпажі дронів. І відповідно йде полювання і ураження в разі виявлення, тому це все ця така динаміка, яка відбувається постійно безперестану. На жаль, у ворога дуже багато ресурсів, і звичайно, що дуже допомогло збільшення, в першу чергу, надання допомоги тих самих артилерійських систем, інших засобів враження, які б могли б допомагати у знищенні ворога в тій самій контрбатарейній боротьбі. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони.
При цьому російська влада заперечує, що скоє злочини проти цивільних жителів України. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре. Ви слухали новини Приазов'я.